Десантники завжди дбають про безпеку. Навіть на службовий катер журналістів пустили у повному спорядженні. Сьогодні в рамках проведення профілактичного рейду на воді рятувальники розповіли відпочивальникам про правила безпеки відпочинку. Сьогодні ми проводимо профілактичний рейд з метою запобігання виникнення надзвичайних подій на воді, зокрема запобіганню загибелі людей на воді під час відпочинку, на пляжах та під час риболовлі, а також використанні човнів. Не пірнайте з берега, гірки чи дерева. У воду слід ходити непоспішно, обережно пробуючи дно ногою. Під час нинішньої спеки на пляжах міста побільшало людей. А це значить, що за їх безпекою слідкують з подвійною силою. Часто під час відпочинку люди стають неуважними, через що трапляються нещасні випадки. Спочатку 2020 року за купальний сезон зареєстровано 3 надзвичайні події на воді. Тоді, як за аналогічний період 2019 року було зареєстровано 5 подій на воді, під час яких загинуло 5 людей. За весь купальний сезон у 2019 році внаслідок надзвичайних подій на воді, яких було зареєстровано 11, загинуло 8 людей. Катер – універсальний засіб для порятунку. Оснащений новітньою технікою, судно значно полегшує роботу рятувальникам на воді. Ми можемо тушити пожари на островах. У нас є мотопомпа, яка може забрати воду з Дніпра і подати її на остров. Шукали людей на цьому катері 2 роки підряд. Ехолокатором ми знайшли людину. Це показує дно, і тут може бути виявлене тіло. Відмальовує на екрані. ДСНСники вкотре наголошують про важливість дотримання правил безпеки на воді. Ми нагадуємо громадянам про те, що не можна заходити у воду на підпитку, не можна залишати дітей без нагляду. Якщо перед купанням бажано тривало не перебувати на сонці, і також купатися в воді бажано не більше 15 хвилин для того, щоб уникнути переохолодження. Такі рейди проводять систематично. Рятувальники слідкують за порядком на воді та нагадують відпочивальникам про правила безпеки і на суші. Літо – це гарний час для відпочинку. Та аби відпустка пройшла гарно, не забувайте про особисту безпеку на воді. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.